Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події в житті українського війська дивіться далі. Росія продовжує обстрілювати українські міста. У ніч на 8 серпня 2024 року противник ударив двома балістичними ракетами «Іскандер-М» по Харківщині із Білгородської області. Двома керованими авіаційними ракетами «Х-59» із повітряного простору над акваторією Азовського моря та чотирма ударними БПЛА типу «Шахет» із напрямку «Єйськ». В результаті протиповітряного бою мобільними вогневими групами Сил оборони України, зенітними ракетними військами та підрозділами РЕБ повітряних сил збито дві керовані авіаційні ракети Х-59 та чотири ударних БПЛА у Одеській, Херсонській та Кіровоградській областях. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. За липень українські воїни застосували більше дронів, ніж окупант. Це має бути стійкою тенденцією на фронті по всіх видах дронів, які і в наших підрозділів, заявив президент України Володимир Зеленський. На цей рік вже законтрактовано нашими виробниками 1 мільйон дронів, буде загалом по року більше. Усі деталі зараз ми не розголошуємо, але наші спроможності виробляти дрони незмінно стають більшими. І ми працюємо не лише із державним фінансуванням, але й з партнерами, щоб вони вкладались у наше виробництво дронів. У те, що допомагає захищатись зараз нам. А згодом допомагатиме зберігати безпеку усім, хто цінує життя і хто зараз з нами пліч-опліч. Також сьогодні на Ставці ухвалили рішення щодо нашої ракетної програми збільшити фінансування. І окремо міністр оборони доповів щодо забезпечення зброєю наших бригад і відповідних перемовин з партнерами. 6 серпня підрозділами ракетних військ у взаємодії з підрозділами Військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкоджено 4 пускові установки ЗРК «Тріумф». А в порту Севастополя успішно уражено підводний човен Чорноморського флоту Російської Федерації «Ростов-на-Дону». В результаті влучання човен затонув на місці. Знищення «Ростов-на-Дону» черговий раз доводить, що для російського флоту немає безпечного місця в українських територіальних водах Чорного моря, зазначили на сторінці Генерального штабу Збройних сил України. Перейдемо до офіційних новин. Президент України Володимир Зеленський презентував новий застосунок «Армія Плюс», мета якого – звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу, нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів. Ми починаємо з рапортів. Спочатку електронні рапорти, а продовжимо обхідними та всіма іншими паперами, розповів президент. Сьогодні ми робимо саме такий крок. Крок до сучасності. Крок до ефективності, те, що посилює всю нашу армію, бо посилює кожного командира і згодом кожного воїна нашої армії. Від сьогодні працюватиме застосунок «Армія Плюс». Стартує він з базових функцій і будемо наповнювати його новими функціями, зокрема одразу електронні рапорти, коли за кілька хвилин і кліків можна зробити те, що зараз займає щонайменше години і дні. Також буде армія ID та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням наших підрозділів. І це тільки перший реліз «Армії Плюс». Згодом у застосунку «Армії Плюс» мають з'явитися також інші функції, які допоможуть нашим воїнам реалізувати всі необхідні соціальні та комунікативні потреби на службі. Без їхньої роботи результат бойових дій був би зовсім інший. Саме через це їх називають богами війни. На позиціях артилеристів морської піхоти завжди гаряче і геть не через спекотний серпень. Мені подобається наша робота. Я Анатолій, командир гармати. Ми можемо знищити навіть десятки ворога за один день. Можемо техніку якусь знищити або багато чого різного. Анатолій – доброволець. Вступив до лав Збройних сил, що на хлопцеві виповнилося 20. Він хотів потрапити саме до морської піхоти і ось вже півтора року шліфує навички богів війни. Анатолій переконаний, що захищати країну має кожен. І готуватися до цього потрібно ще у цивільному житті. Страх – це нормально. Кожна людина боїться. Потрібно просто готувати себе до цього.
їздити на якісь вишколи і так далі. Щоб в разі чого, наприклад, якщо тебе мобілізують, ти вже готовий. І ти вже знаєш щось базове, наприклад, медицину там, або ти вмієш вже стріляти з тієї самої гвинтівки. Його побратим Василь також усвідомив, що країна потребує його допомоги, і пішов до ТЦК на Харківщині. 23 лютого ми вийшли на роботу, відпрацювали все, що мали зробити, і поїхали відпочивати в готелі. 24 числа, дивимося, да, там вже все горить, тому що там бомбили військовий аеропорт. І коли я збігав по сходах під звуки ППО, то я, мабуть, тоді зрозумів, що я все-таки піду служити. Після підготовки у навчальному центрі його направили на південь. Сказали, ви їдете в Одесу, там вас розподілять по військових частинах. І так я попав саме військово-морські сили. Спочатку ми були в стрілецькій роті, виконували бойові завдання на узбережжі Чорного моря. Ну а потім попали в саме морську піхоту. Нині він разом з побратимами вражає особовий склад та техніку ворога і прикриває наші підрозділи. Ми працюємо на самохідній артилерійській установці. Це є САУ 155-го калібру. Вона американського зразка, збиралася в Італії, М109L. Приціл 479, вірно? Плюс. До лютого 22-го року вони не мали жодного ані бойового, ані військового досвіду. Але це не завадило їм, не вагаючись, стати на захист своєї землі, родини та її щасливого майбуття. А все це неможливо без перемоги. Для когось перемога – це вийти на кордони, для когось перемога – це вернутися до своїх рідних, до своїх сімей. Для когось перемога – не втратити те, що у нас є. Для мене перемога, напевно, буде – це залишитись живим, повернутися додому, займатися улюбленою справою і виховувати свою дитину по якимось таким правильним життєвим міркам, по совісті якось. Ось так. Згідно курсу підготовки артилерії на південному напрямку пройшли заняття з першою самохідною артбатареєю. Це фінальний етап бойового злагодження підрозділів перед виходом на лінію зіткнення. Самохідна артилерійська установка 2С1 «Гвоздика» стріляє на відстань від 12,5 до 15 кілометрів, в залежності від снаряду – повного чи зменшуваного. Може доставляти ворогові різні подарунки – 122 мм, осколковий, фугасний, світло, дим. На різні відстані – різні снаряди. Та за хвилину їх може прилетіти до 6. На південному напрямку пройшли навчання з артбатареєю з використанням такої САУ. Тактичні навчання з бойовою стрільбою повинні продемонструвати, наскільки підрозділ навчений, наскільки він вишколений, наскільки він злагоджений, і які завдання він зможе виконувати. Спочатку військовослужбовці артпідрозділів бригади проходять курс індивідуальної підготовки, кожен за своїм напрямком. Командир гармати, навідник, номер обслуги та механік-водій. Наступні тижні – це колективна підготовка штатних розрахунків. І вінцем навчань, звичайно, є практичний вишкіл та бойова стрільба. Проводяться інструктажі, готується техніка, поповнюються усі запаси усіх матеріалів і ресурсів, які будуть потрібні на навчаннях. До етапу з бойовою стрільбою підрозділ підходить уже у найвищій стадії своєї підготовленості. Всі добре відпрацювали, ніяких зауважень я нікому не можу сказати. Перемога за нами. Вже кілька днів тут тримається спека від плюс 35 до 40 градусів. Проте наші захисники ставляться до цього стримано. Є задача, тож її треба виконати, бо на кону життя. Погода, в принципі, ні на що не впливає на виконання бойових завдань. Можна пристосуватися до цього. Такі навчання проводяться систематично. Для особового складу важливо вийти на найвищий рівень у злагодженні, швидкості та точності роботи з новою технікою. Вже найближчим часом підрозділ буде переведено на лінію зіткнення.
Узбережжя Чорного моря стало для українців черговим форпостом, оскільки одна з цілей ворога – повністю захопити південь України. Наші ж воїни знаходяться тут цілодобово, саме для того, щоб і надалі ламати плани окупанта. Хлопці, які постійно бачать ці краєвиди, думають зовсім не про відпочинок. Їх завдання – захист українського узбережжя, своєї території. Повномасштабне вторгнення я зустрів, будучи вдома, спав ночі. І коли почув вибухи, то проснувся і зрозумів, що щось не то. І пішов до воєнкомату, і мене не одразу прийняли, звісно. Мені прийшлося зачекати 2 дні. Після чого я просто задовбав їх, скажімо так, і вони мене прийняли. Я пішов добровольно, тому що я патріот своєї держави, я люблю свою державу, я люблю свою Україну, я маю захищати. Добровольцями ці хлопці були і до повномасштабного вторгнення. Вони брали участь у боях на Сході, тож нашого ворога та на що він здатен, знають дуже добре. Ворога свого не можна недооцінювати. Там теж є кадри, тому що там хлопці, які теж пройшли не одну війну. Там підготовлені ребята, які можуть воювати, можуть і вбивати. Це є ворог. У нього теж озброєння є і все остальне. Я їм побажаю того, щоб вони, напевно, задумалися. А якщо не задумаються, то час їх заставить це зробити. Цілодобові чергування та минулий бойовий досвід, на жаль, дають про себе знати. Це як і сном віддається, так і на внутрішньому самопочутті психологічному. В цілому це терпимо, хоча б тому, що я вже звик до цього. Це ж не перший рік вже продовжується. Де ж ці хлопці кожного дня беруть сили та що їх мотивує? Відповідь завжди одна. Щоб все було добре, щоб всі мали час і намір жити далі. Мене мотивує доброта, гарне життя і моя реалізація. Мабуть, більше всього про сім'ю свою, про свою дружину, про свого сина. Про своїх військовослужбовців теж думаю, тому що це мої побратими, я у них як командир, це моя теж друга сім'я. Дуже багато втратив і побратимів, і друзів, і кумів. Дуже важко. Це війна, тут не без втрат. На кожному командиру, мабуть, буде якась тяжість. Це мої і діти, і друзі, і брати. І товариші, і помічники ми. Це все. Це одна сім'я. Повністю володіти басейном Чорного моря – найдавніша мрія окупанта. Така заповітна, така бажана, така нездійсненна. В цьому все більше переконуєшся, коли спілкуєшся з нашими захисниками. В їх очах вже немає страху, лише невелика втома та величезне бажання перемоги. Я зараз охороняю свій дім. Я повинен це зробити. Якщо не я, то тоді хто? Я скажу так, що самурай повинен стучати свою смерть лицем до лиця. Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Вірте у Збройні Сили та пам'ятайте – все буде Україна. Героям слава!